протидія рейдерству стала однією з головних тем для чиновників усіх рівнів. Все б нічого, але чи не ці самі керівники створили умови, в яких рейдери почуваються наче риба у воді? Припустимо, що винні попередники. Чому ж яскраві факти правопорушень, про які ми нещодавно розповідали на прикладі поневірянь власників земельних паїв у Врадіївському районі, лише тепер, в другій половині 2017 року, занепокоїли можновладців? Ну, можливо, просто руки не дійшли раніше. Краще пізно, ніж ніколи. Зрештою, і урядовці дізналися про земельне свавілля керівника фірми «Каро» Юрія Ханагяна. Щоправда, зовсім недавно виявилося, що ім'я керівник сумнозвісного підприємства змінив або повернув первісний національний варіант. Про це згодом. Отже, на засіданні Кабінету міністрів України 13 вересня міністр юстиції Павло Петренко серед інших надважливих питань виділив земельне рейдерство. Врадіївка в Миколаївській області – місце, де горе-підприємець декілька років просто знущається над простими людьми, залякує їх, б'є, ну і порушує все, що тільки можна з точки зору здорового глузду. І це саме ті, саме зараз. Зараз ми туди поїхали, зараз працює антирейдерський штаб і спільно з правоохоронцями розслідується понад 15 кримінальних справ. Я думаю, що ми припинимо це свавілля, яке творилось там уже 5-6 років. Якщо бути точним, тягнеться проблема довше. І значна частина ошуканих селян вже змирилися, бо роками намагалися добитися від держави захисту своїх прав. Марно. Насправді, це люди прості, які вперше змогли поспілкуватися з представниками влади, розказати про те, що їх болить. А ось це не зовсім точна інформація. Принаймні, головні представники держави в Миколаївській області про вище згадане свавілля знали і знають. Ось діючий голова облдержадміністрації Олексій Савченко 23 березня 2017 року. В лютому 2016 про поневіряння селян дізнався Вадим Меріков. А це в березні 2014-го нещодавно призначений головою облдержадміністрації Микола Романчук. В березні цього року діючий голова облдержадміністрації навіть дав конкретний термін для розв'язання суперечок. Термін був наданий 2-3 місяці мені і керівнику КАРО ввести в законні рамки відносини орендатора до орендодавця. Я ці терміни витримав, зібрав всі сходки сіл з орендодавцями. Але орендатор ніяк не відреагував на це. Нову ключову дату власникам паїв називали у серпні, коли вони знов почали бити на сполох. Тоді вже тривала підготовка до створення антирейдерського штабу. Нічого конкретного нам не сказали. Сказали чекати до 20 числа. Будуть відповідь. Але і 20 серпня нічого нового людям не сказали. Хоча певна надія може з'явитися після особистого спілкування із заступником міністра юстиції України. Ну, чесно кажучи, коли я зустрілася з людьми, я провела з ними 3 години, спілкуючись з кожним. Ну, 9-ї години ввечері в мене просто буря таких емоцій була, що я не вірила, що таке може бути. Ми закликаємо. Ми вже звернулися і до губернатора Миколаївської області з таким проханням, звернулися і до Генеральної прокуратури, і до Міністерства внутрішніх справ для того, щоб взяти цю ситуацію під особистий контроль. Після зустрічі на брифінгу в столиці Олена Сухманова торкнулася і причин численних помилок та зловживань у сфері земельних відносин. До 2013 року не існувало реєстру майнових прав і реєстрація оренди земельних ділянок здійснювалась у відповідних відділах земельних кадастрів. І от зараз, якщо підприємство чи фізична особа приходить до реєстратора або до нотаріуса з проханням зареєструвати оренду земельної ділянки, такий реєстратор повинен отримати спочатку витяг з Держгеокадастру, запевнитися в тому, що попередньої реєстрації не було, і тільки потім вносити дані в реєстр. Реєстратори, свідомо чи не свідомо, не роблять це. І виходить, у нас подвійна реєстрація. В реєстрі більш новому реєстрація, і в реєстрі старому також реєстрація. Отже, тепер завдання урядовців і законодавців – створити такі умови для реєстраторів, щоб жоден з них не міг, свідомо чи несвідомо, здійснити подвійну реєстрацію договору оренди. Для цього необхідно об'єднати існуючі бази договорів. Взагалі насиченим видався останній день літа для пані заступника міністра з питань державної реєстрації.
В першій половині дня Олена Сукманова була присутня на засіданні Миколаївського антирейдерського штабу. Разом з представниками обласної адміністрації та ради, представниками юстиції, Держгеокадастру та правоохоронних органів, пані заступник міністра розбиралася у ситуації на конкретному прикладі – Врадіївка. Заміна сторінок договорів, підробка різноманітних документів від звичайного підпису до воскрешення людей з мертвих, самовільні захоплення земель чи збір врожаю інших агропідприємств, ОТГ чи приватних власників. Вчора буквально вони заїхали на поле, ВПП КРО заїхав на поле, зібрав, загружена машина була зерном, я тільки не уточнила, чим саме, і комбайн. Світлана Бунієвська разом зі своєю сім'єю, коли почула, що там на полі відбувається, на її полі, яке тільки їй належить, приїхали туди, викликали поліцію. Після засідання заступник міністра юстиції вирушила з робочою поїздкою до Врадіївки, аби більш ретельно проконсультувати людей стосовно роботи штабу. У нас екстериторіальна реєстрація. Якщо він не тут зареєстрував, у нас все йде по Жванецькому, щоб ви поняли. Консерваторія, училище, у нас державний реєстратор, суд, тюрма. У нас всі державні реєстратори в бігах. І всі державні реєстратори, от зараз почнуть по людях розбиратися, у них всіх двойники. За них зареєстровані додаткові угоди, що люди навіть не знають. Доволі часто керівник фірми «Каро» користується послугами врадіївчан, котрі вже пішли з життя. Наприклад, Олександр Літньовський, не ховаючи обурення, продемонстрував повістку до суду на ім'я його батька, померлого 7 років тому, на судовий розгляд за позовом ВКП «Каро». Постраждалі від дій Юрія Ханаяна нагадали про несерйозність існуючих стягнень, якщо їх таки вдається накласти на орендаря. Збитки, щоб кримінальну справу відкрити, треба, щоб було 80. Ви розумієте? А там виходять геть маленькі збитки, 20 тисяч, і нам поліція відмовляє, і все знову повторяється по тому самому кругу. Він опять убирає, опять сіє, і ми тільки ходимо, оце межеві знаки виносимо. У нас двічі вже знищувалися межеві знаки, 170 гривень штраф. Ви в судовому порядку можете змусити правоохоронні органи порушити кримінальну справу, але я знаю наступний крок, що вона не буде розслідуватися. Ну, вам ця кримінальна справа буде майже ні до чого. Хоча все одно високопосадовець радить домагатися порушення кримінальних справ, але каже, для результату бажано звернутися до Міністерства внутрішніх справ із колективною заявою. Водночас сумна статистика свідчить, що судові рішення на ситуацію майже не впливають. Їх було вже чимало, і саме на користь ошуканих власників паїв. Ми виїжджаємо на поле, достаємо рішення суду, акт повернення земельної ділянки, приїжджає його представник, ми всі підписуємося, вони замовляють людину, виносяться кілки, всі роз'їжджаються, заходить трактор, збиваються кілки і обробляється далі. А на бумазі написано, що він повернув земельну ділянку, і це 10 років підряд. Вони послали в суди, він цього тільки жде в суди. Вони будуть ходити по оцих судах годами. Годами він буде користуватися їхньою землею, от що саме страшніше. Послухайте. І він буде, дослухайте, просто це вже доказано не то, що я доказував це в суді, що він просто в апеляційні суди, він завозить туди гроші, зароблені на їхніх полях. Договори зареєстровані в 10-му році, у 11 травня 2017 року закінчилися. І більшість людей, ну, які присутні тут і ще не всі, повідомили ПП ВКП КРО про те, що вони не хочуть з ними продовжувати ніякої діяльності. А оці додаткові угоди витягнуті з 9-го року і зареєстровані 13-м і 14-м роком. Тобто реєстрація пройшла не в геокадастрі. Держгеокадастр не реєстрував нічого, там не було. Розумієте, тут шахрайство і зловживання посадовими. Ми не знаємо, хто це зробив. Заступник міністра принагідно розповіла, що не в усіх областях України земельне рейдерство є настільки непереможним явищем. В Херсонщині вчора за добу наклали арешт такі ситуації на зерно. Ну там у них така плідна співпраця, така зрозуміла. Є й інші приклади, хоча порадити такий спосіб чиновник не має права. Просто розповідає. Це не наш шлях, це те, що зробила в Кіровоградщині, у них там самооборона. Вони, я просто два дні тому була в Бережинці, і ми дуже
спілкувалися з цими штабами самооборони, у них є, вони сказали, що це як громадська організація, вони згодні співпрацювати із іншими селами, вони просто допомагають охороняти поля. Це не порада як заступника міністра, давайте зрозуміємо, так? Я просто навела приклад Кіровоградської області. Згадали і про обіцянку голови Миколаївської облдержадміністрації розібратися у ситуації та допомогти людям. Заступник міністра запевнила, що буде підтримувати зв'язок з Олексієм Савченком з цих питань. Нагадайте ще, будь ласка, губернатору, він обіщав на протязі 2 місяців, це було в березні, да, місяці? 23 березня. Да, він обіщав на протязі 2 місяців всі спільні земельні ділянки повернути. Повернути, да. Що це був його розговор з Ханагяном, і він обіщав повернути. Серед фактів протиправних дій керівника фірми «Каро» називали і рукоприкладство. Я не обзивала його, я йому по-хорошому і на ви, і по отчеству. Кара Петрович казав, ну все рівно ж договір кончився, ми заберемо землю свою. Він мене хватає за барки. Як хто був в них у бухгалтерії, там коридорчик. Він мене випихує, він мене просто викидає, я вилітаю в другий цей коридор, вдаряюся в стінку, у мене сотрясіння мозку, у мене трещина мозку, я не можу піднятися, він бере ще ногами, мене б'є. В даному випадку ми маємо чітко склад злочину майже через випадок, через кожний пай. Який склад злочину? Це підроблені підписи. Це самовільне захоплення земельної ділянки, це самовільне захоплення комунальної власності навіть, державної власності. Це крадіжка врожаю, це нанесення, вибачте, тілесних ушкоджень. Лунали сьогодні, чому ви не порушуєте кримінальні справи, не розслідуєте? Ну, ви ж розумієте, що це не наша компетенція, це компетенція правоохоронних органів. Ми сьогодні навіть протокольно надали доручення керівникам, це головне обласне управління, да, Міністерства внутрішніх справ, щоб вони проінструктували своїх співробітників, щоб не було такої ситуації, коли відбувається сутичка на полях і приїжджають співробітники правоохоронних органів, і, вибачте, вони просто стоять і спостерігають за цією ситуацією, нічого не роблять. І дійсно, інтернет рясніє безлічу відео про бездіяльність правоохоронних органів під час незаконного обробітку землі чи збирання врожаю. Люди в надії на правосуддя викликають поліцію, власними силами намагаються зупинити нахабних трутнів, а правоохоронці навіть не пробують протидіяти рейдерам чи їх охороні. А навіщо влізати у конфлікт та виконувати свої професійні обов'язки? Хай самі розбираються. Відповідна інформація передана до органів правопорядку, правоохоронних органів, тому що тут слід розглядати, чи є склад кримінального правопорушення, здійснення невиконання рішення суду. Крім того, ряду осіб ми запропонували скористатися системою безкоштовної правової допомоги, призначити адвоката для того, щоб вчинити додаткові дії щодо захисту свого права. У відкритому доступі в мережі інтернет ми з легкістю знайшли всю інформацію про врадіївського панича Юрія Ханагяна та його приватне підприємство – виробниче комерційне підприємство «Каро». За оновленою інформацією, на 26 вересня 2017-го фірма займається такими видами діяльності. Вирощування зернових культур, допоміжна діяльність у рослинництві, оптова торгівля зерном, насінням, діяльність приватних охоронних служб, які, здається, займаються виключно охороною свого власника. Вони мають навіть свій силовий апарат, який був скликаний і з тих людей, які були позбавилися роботи внаслідок кримінальної справи Крашкової, гучної, резонансної справи. Ці люди, я особливо хочу назвати цю фамілію, думаю, буде це правильно. Це Безпалько, начальник слідства, який є керівником охорони Юрія Карапетовича. Не просто охорони, воєнізованої охорони, як би так змовити, озброєної охорони, які просто як ото опричники готові виконати любий наказ чи забаганку їхнього шефа. Тепер оцих міліціонерів, що було люстровано, вони тепер в службі охорони Ханагяна. І тепер вони вже охороняють землю. От у нас були случаї самовольного захвату в людей. Щоб у людей були правоустановчі документи, прочі, вони просто зайшли на їхні поля і посадили соняшник. Ці факти вже є.
визивали міліцію, вони так само плюють і на міліцію. Був суд за непокору злісну, їх суд оправдав. Таку безкарність жителів Радіївщини пояснюють тим, що агропідприємець та його співробітники знаходяться під дахом не лише поліції та колишніх міліціянтів, а й місцевого районного судді Володимира Фесія. Майже всі справи по Ханагяну попадають до нього. І він виносить такі рішення, що це просто в голові не укладається, це абсурд. У нього фірма «Каро» і Юрій Ханагян завжди знаходять оправдання. І це все йде, і це все пов'язане, і це все стоїть на механізмі. Так як наш теж районний суддя держить землю, і йому обробляють землю. В Юрія Ханагяна взагалі дуже тісні стосунки з судами. За останні роки він особисто та його агрофірма «Каро» фігурують у 262 судових процесах, з яких адміністративних 53, господарських 149 і кримінальних. Їх вже назбиралося 54. Небагато фірм можуть похизуватися таким величезним списком судів. Втім, це, здається, не впливає на фінансовий стан ВКП «Каро». За офіційними даними, у 2003 році дохід агропідприємства становив лише до 2 мільйонів гривень. Суттєвий ривок стався за 5 років. Загальний дохід підприємства вже становив 5,5-6 мільйонів. А ось 2015-й видався, ну, вже дуже продуктивним. За рік агропідприємство заробило 100-150 мільйонів гривень. Непоганий куш для підприємця, в якого, за офіційною інформацією, розмір статутного капіталу – 0 гривень. А закінчення формування того самого статутного капіталу датується 30 грудня 1899 року. І знову незрозуміло, чи то просто помилка ресурсу, чи то щось інше. І наостанок найцікавіше. В переліку засновників приватного підприємства ВКП «Каро» з 2000 до липня 2016 вказана лише одна особа – Ханагян Юрій Карапетович, який є і засновником, і керівником фірми. А ось станом на 25 вересня 2017 вже вказується новий головний підписант і керівник агропідприємства – Ханагян Юра Карапетович. Тобто тепер, після зміни імені, Ханагяна Юрія Карапетовича не існує. А всі договори з орендодавцями, задоволеними і тими, які роками намагаються скинути ярмо керівника «Каро», за законом повинні бути перезаключені з новим керманичем агропідприємства – Ханагяном Юрою Карапетовичем. Та чи буде це зроблено, чи, як завжди, пан Ханагян та його юристи зроблять це по-тихому, не попереджуючи ані людей, ані відповідні державні служби? І головне, чому саме зараз, у 2017-му, пан Ханагян змінив ім'я на Юра? Чим зумовлено це? Та чи не приховується за цим щось ще більше, аніж є на даний момент? Питання залишається відкритим.